Почнемо з подій, за якими слідкує весь світ, за виборами в Сполучених Штатах Америки, одній з найбільших, наймогутніших країн світу, де перемагає вже, ми розуміємо, що майже 100% перемагає Трамп. Скажіть, будь ласка, чи для вас було очікувано такий результат виборів в Сполучених Штатах? І на вашу думку, що це означатиме для України? Ну, ви знаєте, я нещодавно був у Сполучених Штатах, мав таку нагоду. От, і спілкуючись навіть з багатьма республіканцями, я чув такі тези, що все-таки, ну, типа, якби ми республіканці, ми підтримуємо республіканську партію, але непрогнозованість заяв Трампа нас насторожує, особливо в контексті України, і ми будемо там підтримувати республіканську партію, але голосуватимемо на президентських виборах за Камалу Гарріс. Такі заяви чув, я різні заяви чув. Тому для мене, ну, скажімо так, питання, що очікував Ігор Лапін. Виходячи з цих заяв, я щось думав, що переможе, наприклад, Камала Гарріс. Але зважаючи на те, що американський народ, він мудрий народ, він сам собі вирішає, що робити, і сьогодні вони вирішили мати моновладу. Геть як нас. Так, оця паралель дійсно проглядається. От. І справа в тому, що так як популізм зараз крокує взагалі по планеті, то якраз, ну, скажімо так, виборчі перегони, виборча кампанія Трампа була побудована на непередбачуваності. От геть я дивився, згадував Зеленського. Він приїжджав в Харків і казав неоднозначно русський язик, какая разниця, на какой, как улиця називається. А коли приїжджав у Львів, казав, ну як-то, я з дитинства за НАТО. Ну, це зараз я так, як кажуть, згущаю фарби. Ви кажете про заяви, які суперечать одна одній. Так, точно. І Трамп робив аналогічну історію. Він виходив, казав, я там жодного пені для України. У мене хороші стосунки з тим парнем, з Вовою Путіним. У мене нормальні зараз з ним стосунки. Зараз цього наберу. Так. А я дивився соціологію, більше 60% американців не підтримують Путіна, не підтримують Росію за допомогу для України. А Трамп говорить, та в мене з Путіним нормальні стосунки. І я вважав, ну якщо ми говоримо у мої очікування, що все-таки це спрацює, якраз таки зіграє проти як, Трампа. Як ступор, та, тобто, ну, раз в нього хороші стосунки з Путіним, а ми не любимо Путіна, то чому ми його будемо підтримувати? Ну, тобто, це були мої думки. Ну, але американці вирішили так, як вони вирішили. Вони дали моновладу сьогодні, вони дали Сенат фактично. Я думаю, що Конгрес там теж неочікуваності не буде. І Конгрес буде під республіканцями, і президент республіканець. Ну, тобто, в них є все. Ну, як геть як в нас. Згадайте, 19-й рік, ну, в нас зелена команда мала все своє, саме. Їй не треба було ні з ким домовлятися і так далі. Так от, саме от в цьому контексті зараз дуже багато моїх друзів, там, які там по Фейсбуку, вже там дехто там наслухавшись різного штибу заяв там політичних, розмірковувань, аналітики вже починають виривати собі поминальні могили, залазити в них. Я сижу, кажу, та слухайте, позасипайте ті поминальні могили, вилазьте з них. Тому що, ну, як би там не було, політичні технології, які перемогли сьогодні, бо політтехнології сьогодні грали на стороні Трампа. Ну, давайте говорити відверто, він переміг. Ну, він переможе, значить все, він виграв. От. Але політичні технології і політика в подальшому, і реальна політика ще в подальшому, це зовсім різні речі. Виборчі обіцянки – це виборчі обіцянки. А що далі? Ну, нам Зеленський обіцяв 4 тисячі доларів зарплати для вчителів. Ну, це ж була передвиборча обіцянка. Так. А в реалії? Вітаю вас в реальній політиці. Да? Тому така історія. Реал-політик, так. Але в житті. Реал-політик, вона така. Тому така історія. Вилазьте з тих поминальних могил і давайте пригадаємо 22-й рік, для того, щоб всім було легше зрозуміти. Скажіть, будь ласка, скільки в 22-му році в нас було танків «Абрамс», «Леопард»? Скільки в нас було артилерійських систем в 22-му році? Три «Сімірки», наприклад. Скільки в нас було снарядів в 22-му році? Правда? Ну там близько до нуля, так? Але ж ми вистояли, ми їм вломили. Ми їм вловили. Навіть попри попередні домовленості в Стамбулі, де політики хотіли фактично злити Україну, я до цього так відношусь, це моя позиція. Тобто ви говорите про стамбульські домовленості? Стамбульські умови, домовленості, да, 28-го, якщо не помиляюсь, березня. Угу. То, вибачте, ми працювали в лісах під Києвом, ну, в березні місяці я вже поїхав на Донбас, але мається на увазі, ми з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини і так далі, ми ж руснявих, то погнали? Погнали. Не маючи леопардів, не маючи там нічого. Ну, трішки було джевелінів. До речі, принагідно треба нагадати, ми джевеліни... Звідки вони взялися, так? У 18-му році. А хто тоді був президентом у 18-му році? Ой. Республіканці, розумієте? Тому я зараз би так би сильно не панікував, ще раз кажу, мої
симпатії – це одна історія, але давайте повертаємось в реал політик і так далі. Єдине, що мене так трішечки якби насторожує, бо прогнозованість демократів ми могли зрозуміти. Туди не стріляйте, туди не їздіть, але ми вам трошки даємо, от ви тримайтеся і так далі. Це і така главне... піпетка, якою цідили, аби ми не загинули, але знаєте, не було ескалації. От у нас там був самий головний деескалатор, це той же самий Саліван, це головний деескалатор при демократах. Але знаєте, сьогодні неправильно було би критикувати демократів. Можливо, вони праві були на той момент, бо ми пригадуємо, давайте так, знімемо трішечки рожеві окуляри, але Путін був готовий застосувати ядерну зброю, коли ми його гнали з Харківщини. Всі це читали. То, можливо, оці деескалатори і відіграли ту роль, що такої ядерної зброї застосовано проти України не було. Тому давайте так, я зараз кажу, не знаєте, бо зараз дуже багато хто перефарбовується, вони там з дєтства були за Трампа і так далі. Тобто ми бачимо шпагати, так, зараз? Ой, а слухайте, а в зеленій команді що робиться? Це капець. Вони вже там і на ходу і перезуваються. Вони розуміють, що їм хана. От просто, щоб ні для кого не був секрет, зелена команда сьогодні в ступорі. Вони не знають реально, що робити. Заяви, які протирічать одна одній від різного штибу політиків топ-рівня команди Зеленського, вони взагалі виглядають смішними. Там Корнієнко вийшов, сказав, що ми надіємося, що за допомогою Трампа от ви там можете обиратися, і ми надіємося, що ми теж переоберемося. Корнієнко сьогодні видав цю діч, вивалив в медіа. Розумієте? А ми маємо тут всі сидіти в тій могилі, яку самі собі викопали, бо вже, ой, божечко, то ж Трамп переміг. Та побачимо. Я закінчу думку, чого мені більше імпонувала Камала Гарріс. Тому що я розумів, на що розраховувати завтра. Я розумів, що буде тяжко. Тобто ці всі речі були зрозумілі. А заяви Трампа, вони давали привід думати, що або буде все дуже-дуже добре і швидко, так як він казав, там за 24 години закінчу, до речі, війну. Завтра не ставши ще президентом, я закінчу війну. Завтра, по ідеї, ми вже маємо закінчити війну. Але це, звичайно, я розумію, що це все популізм. Ми повертаємося, 4 тисячі вчителям. Заяви виборчої кампанії – це одна історія. Але, тим не менше, я чого за Трампа так насторожено завжди говорив, що тобто, або буде дуже добре і швидко, або буде погано, але якщо буде погано, то вже буде дійсно хана. І от зараз ми якраз знаходимося в тій ситуації, а ми не знаємо, що чекати від Трампа. Найстрашніше – це невизначеність, так? Тобто передбачувана Камала, так? І невизначеність. І невизначеність. Тобто, або буде дуже добре, або буде погано, але якщо це погано, то воно буде дуже-дуже погано. І розумієте? Швидко. І от ця от невизначеність таких, як я, людей, які привикли розраховувати завтрашній день, післязавтрашній день, вона більше насторожувала, і тому вони були прихильниками, наприклад. Але чесно, що я ж не американський громадянин. Американський народ, він собі вибирає, обирає. Боже, збав було вляпатися в виборчу кампанію в Америці. Да? Тобто ми знаємо, всі бажаючі, хто хотіли вляпатися в виборчу кампанію в Америці, потім отримували санкції від американців і так далі. Ми це пам'ятаємо. От. Тому на цьому тлі якраз таки можна зробити висновок, що поки що нам треба вилазити з тих могил, які собі тут дехто сьогодні цілу ніч викопував. От, засипайте їх, тому що нам своє робити. А якщо не знаєте, що робити, згадуйте 22-й рік і згадуйте, що ми робили. Що ми робили? Правильно, те саме, що й сьогодні. Продовжуємо робити те саме. Шановна громада, дякую вам за увагу. Майже 1000 глядачів нас долучилися до ефіру. Я дуже вас прошу втиснути вподобайки, поширювати цей ефір. І ми маємо питання на нашого шановного гостя. Глядач з прізвиськом Мур пише, а які думки, якщо на днях в Офіс президента прилетить ультиматум «перестать стрілять»? Чи таке можливо? Можливо. Ультиматум може виглядати, як ви кажете, перестать стріляти, але це ж не заява американців. Просто перестать стріляти – це ж взагалі-то ініціатива президента Зеленського. Може, хтось забувся. Давайте не будемо плутати Божий дар і яєчню. Просто перестать стріляти, договоритися посередині – це ж не Трамп. Це все ж Зеленський. Просто Трамп може сказати, чувак, ти там от говорив гаслиці, так виконуй. Бо я тобі не дам, наприклад, зброї. Що може бути? Може бути дуже проблема велика. Але чи сприйме народ України ситуацію з назвою «просто перестать стріляти», коли росіяни не перестануть стріляти? Тобто що, капітуляція? Може таке прилетіти. Можливо, прийдеться партизанити десь там в лісах карпатських. Не знаю, але ще раз наголошую, народ України на капітуляцію вже не погодиться. Занадто багато було крові. І коли ми говорили, що би там собі зелена команда в Стамбулі не придумала,
А ми, українці, чинитимуть опір. Можливо, шановний глядач забувся, але був такий рух опору капітуляції, який казав, що якщо буде здача України, ми будемо далі чинити опір. Так, будемо чинити опір. Навіть попри заяви політиків перестати стріляти. Чому? Ну, ви знаєте, чесно кажу, от мені 55 років вже, 56 рік. Перший раз сідати в російську тюрму в 56 років, це для мене вже як пожиттєво. Ну, якось вже непонятійно мені буде, тому і мені прийдеться далі боротися. Розумієте? І дуже багато українців, так, є виснаження від війни, всі замучилися, особливо ті, хто в окопах, там взагалі там просто треш, що відбувається на сьогоднішній день. Ми про це поговоримо далі. Але здавати зброю, іти як барани на убой, на милость росіян, ну, українці не зможуть. Ну, ще раз наголошую, занадто багато крові було. От просто. Тому, якщо прилетить таке просто перестати стріляти, то Зеленському треба буде видати указ перестати стріляти. Наказ Верховного головного командувача. Як ви вважаєте, він ризикне? Моя особиста думка – ні. Ні. І я теж кажу, що ні. Будуть дипломатичні реверанси і так далі, але, знаєте, я хочу ще заспокоїти глядача. Ну, 100% такий наказ не прилетить. Саме якщо ми говоримо за океан. Чому? Тому що Україна сьогодні утилізовує найбільшу загрозу для Америки. А в них є дві загрози – Китай і Росія. Але Трамп для себе першою загрозою ставить саме Китай, правда? Звичайно, тому що в них є свої зобов'язання перед Тайванем. Китай жодного разу ще не потратився на цій війні. Китай же ж тільки заробляє поки що на цій війні. Він дуже хитро переставляє своїх маріонеток. Собі там, тобто... граються собі файненько. Америка втрачає в цій війні. Да? Тобто санкції, це ж для них теж, ну, бізнес страждає, американський страждає. І, звичайно, для Трампа ворог є не стільки Росії. А давайте ще подивимося, скільки ми вже тої Росії утилізували. То якраз таки вже не такий страшний для американців той чорт, який зветься Росія. У мене питання. Ключі до припинення війни, вони лежать в Кремлі? Кремлі. Чи все-таки в Китаї? В Кремлі вони лежать. Дивіться, ще раз наголошую, Путіну сказати, що він васал Сі Цзіньпіня, він того ніколи не скаже. Ні, ну він то того не скаже. Все, але а відповідно буде поведінка. Відповідно буде поведінка. От ви розумієте, виснаження Росії полягає з дуже багатьох сторін. От знову ж таки, ми знову зараз будемо лізти в американські ситуації. Але я дуже добре пригадую, якраз будучи в Сполучених Штатах, в той момент, коли Трамп, роблячи свою виборчу кампанію, виступав в Нью-Йорку на економічному, по-моєму, форумі. Я вже точно не пригадую. Я прочитав заголовки наших газет. От, до речі, це глядачам дуже буде корисно. В наших газетах що було? Трамп хоче зняти санкції з Росії. Було таке? Було. Всі читали? Ану, народ, пишіть в ваших коментарях, читали чи не читали. А що сказав Трамп на цій зустрічі? Він приблизно сказав так, це зараз я не буду там дослівний переклад робити, бо то трошки треба знати ліпше англійську мову, ліпше, ніж Андрій Єрмак. От. Але, як мінімум, що він сказав? Що оці санкції, які ми вводимо, від них ми несемо збитки, європейські партнери наші знесуть збитки, Росія адаптувалася, Китай заробляє, а ми несемо збитки, воно не працює. От оце треба прибирати. Але він сказав ще й друге речення. То треба зробити щось таке, що зразу вплине, але короткострокове, але щоб воно дало ефект. То що це? Ще раз наголошую. Він зробив заяву з двох речень. Тільки нас всі прочитали перше речення. Перше, що Трамп сказав, що треба санкції прибирати. І друге, ще одну тезу, яку він сказав на цьому економічному форумі, він так риторично задав запитання, а чи зможе Росія воювати, якщо ціна на нафту впаде нижче 50 доларів. Ну і таким чином намагався дати зрозуміти, що він не казав, що я підтримую Україну, зупиню війну на цьому, ну, в цій промові. Він просто сказав, а чи зможе Путін воювати, якщо ціна буде нижче 50 доларів? А я ж то не дурень, і ми всі багато розуміємо, що нафтодолари Росії дають можливість мати колосальні гроші, фінанси. Але ж Трамп це сказав? Сказав. Тут через два тижні прилітає заява саудитів, ми будемо збільшувати видобувництво нафти, щоб впала ціна, бо нам треба відновлювати ринки. Дивись, як добре все виходить. Але хтось у нас в медіа це сказав? Ні. Всі сказали, Трамп хоче зняти санкції з Росії. Все. І якщо він прийде до влади, то нам катастрофа, вириваємо собі могили. І сьогодні цілу ніч люди купали собі, дехто могили купали. Ну, я це жартую, звичайно, але поминаю. Ну, настрій був відповідний. Настрій був відповідний. Тому ще раз наголошую, як воно буде далі, ми, звичайно, побачимо. Або буде дуже добре. А якщо буде погано, то буде дуже погано. Ну, я не можу тут передбачити. Це між історію. Двома дуже, так? Так, між двома дуже. От тому дуже багато людей якраз підтримували Камалу Харріс в контексті прогнозованості її дій, з надією, що такі як Саліван не будуть заважати їй
займатися далі, деескалірувати процеси, забороняти Україні там стріляти по території Росії, ну і так далі. Ну, така історія. Ще раз наголошую, друзі, нам саме головне зараз не розслаблятися, робити своє. Уявіть собі, що наші всі політики сьогодні перелякані. От просто зрозумійте, що зелена команда, в них сьогодні переляк. Уявили? А скажіть, будь ласка, а в 22-му році, в лютому місяці, ви когось бачили тут з політиків в Києві, наприклад? Нікого не було. Всі чухнули, в них був переляк. І це дало можливість армії нормально робити свою роботу. Тобто, скажете, що це буде позитивний ефект? Хто його знає? Ну, то, що вони сьогодні вже роблять такі контроверсійні заяви, вони вже не знають, з якої сторони поцілувати, в яке місце Трампа, розумієте? Тому що в них реально посипалось. Ви пригадайте, як зелена команда мочила Вікторію Спарц. Пригадуєте? Ну, це ж трампістка. Причому це не просто Трамп, це трампістка. Це навіть не республіканець, це трампістка. Але вона сюди приїжджала, в Україну, вона ж етнічна українка. Але її ж мучили наші і мучили американці за те, що вона сильно лояльна до України. То що вона зробила? Вона почала казати, що Україна – це погано. Уособлюючи тут нашу владу – Зеленського і Єрмака. Це людина, яка перша кинула виклик Єрмаку і всім іншим. Ми пригадуємо. Ну це ж трампістка. І вона далі залишається в Конгресі, якщо не помиляюся. І що нам тепер? Знову тому гілурити собі? Та ні. Не треба нічого. Треба зціпити зуби, робити своє, донатити на ЗСУ, підписуватись на ваш YouTube-канал. Можна підписатися. І на канал пана Ігоря Бузького. Можна підписатися на мій Lapin from Ukraine, кому хто ще не встиг. От. І слухати, спокійно слухати і аналізувати інформацію. Це буде саме головне. Підсумую вашу відповідь коментарем нашої глядачки. Пані Мирослава пише, якщо нічого не робити самим, а надіятися на когось, то дійсно тупік. Дякуємо пану Ігорю. Ну, друзі, дякую за коментарі. Пишіть нам, пишіть питання, долучайтеся до розмови, пишіть вашу точку зору, що буде відбуватися далі. Нам цікаво, ми будемо зачитувати це в ефірі. А я хочу вас попросити подивитися на ситуацію з точки зору нашого ворога. Питання я вам поставлю. Вибачайте, що цитую цю істоту, але мушу просто для, скажімо так, для ефекту. Дмитрій Медведєв, всім відомий, замголови Радбезу РФ, заявив, що у випадку, якщо обраним президентом стане Трамп, і він намагатиметься зупинити війну в Росії проти України, на нього чекає майбутнє Кеннеді. Нагадаємо, що Кеннеді вбили при незрозумілих обставинах. Так, і на той момент між Радянським Союзом і Сполученими Штатами майже чи не відбувся обмін ядерними ударами. Що це означає? Він хильнув зайвого, як завжди? Чи все-таки йому дозволили це написати? Ми ж лушпашимо по їхнім спиртзаводам. Ну, ще не всі розбили. Надіюся, що Трамп дозволить нам зробити більше. Ну, це жарт, звичайно. А з другої сторони, ну, як можна коментувати людей, які, в принципі, ну, давайте говорити відверто, ну, він щось рішає в Росії. В Росії є одна посада. Посада Путіна. Все остальне взагалі. От в Україні є дві посади. Зеленський і Єрмак. А в них є одна посада. Путін. Ну, все. Ну, в нас ще можна, звичайно, сказати, що в нас є Зеленський, Єрмак, 5-6 менеджерів. Ну, це вже занадто багато, бо цих 5-6 менеджерів призначає, знову ж таки, Зеленський своїм підписом на тому тій бумазі, яку приніс Єрмак. Ну, давайте говорити відверто. Тому така історія. Я не вважаю за потрібне там приділяти багато уваги цьому алкоголіку. От. Що нас чекає, ми побачимо. Що чекає Трампа, я думаю, що, можливо, Росія швидше побачить. Хто його знає? Може, це навпаки, ця заява, якраз ми її коментуємо. І зараз тут мене багато є друзів в Сполучених Штатах, які недалекі від Республіканської партії, скажімо так, тонко скажемо. От. Можливо, вони якось передадуть їм, щоб Медведєв погрожує, тут Лапін обговорював цю тему. Угу. Давайте поможемо. Він особисто в своїх соцмережах, до речі, так. Ну, давайте говорити відверто, нехай росіяни сильно не розслабляються. Жовта стрічка нікуди не ділася, і партизанський рух України, хтось там казав колись, 3 мільйони українців на території Росії. Ну, я дуже добре пригадую, як в минулому парламенті Лапін хотів, щоб ввели візовий режим з Росією. А мені казали, та ви що, цього не можна робити, там наших заробітчан багато, там 3 мільйони українців. Представляєте, якби у нас там сьогодні в Росії було 3 мільйони партизан. Ото би ми пожили би. От. Але я думаю, що з тих 3 мільйонів українців пару партизан знайдеться. Тому хай Медведєв сильно не розслабляється. Ну, то може і так. Але дивіться, насправді Трамп, який визначав своїм основним ворогом Китай, якщо він почне жорстко тиснути на Китай, чи буде це матиме вплив на Росію? В них з Китаєм більш економічна ворожба. Ось я і кажу про економічну підтримку. Чи буде підтримку мати вплив на Росію? Ні, в Росії будуть брати ще дешевше.
От ви знаєте, я нещодавно дивився оці наших законотворців, які придумали історію з дровами. А в Росії ж така сама історія з дровами, просто мало хто знає. Але то вони шовчаться, чи що, я не можу зрозуміти? Ні, вони копіюють. Але справа не в тому. Справа в тому, що в Росії є така сама історія з дровами, як в нас хочуть зробити, але вже кажуть, Зеленський вроді би не підпише. Тим не менше, в тій самій історії в Росії якраз такі мораторій на заборону на дрова зняли там, де Байкал, ну там, де Китай. Вот. Тому для китайців буде просто ще дешевше видоїти Росію і не більше того. Тут інша історія. Тут історія Північна Корея. І ця Північна Корея, оце дуже, дуже стрьомна для нас історія, тому що, в принципі, якщо сьогодні Путін підписує контрактників за 20-30 тисяч доларів одну голову, то з північнокорейцями він це робить за 2 тисячі доларів. Це в 10 разів дешевше. Голови північнокорейців. Ну, там ще рису, там пару тисяч тонн. Ну, то все єрунда. Але оце от проблема. А Північна Корея взагалі існує завдяки тому, що існує прилеплена до Росії і що є на це добро від Китаю. І Китай фактично сьогодні своїми руками дивиться, як війна Росії проти України перетворюється в Третю світову. Але ще раз наголошую, Китай ще жодної копійки не потратив на цю Третю світову. А дивіться, скільки в них вже успіхів, в тому числі фінансових. Да? Якщо ми говоримо, що Росія прив'язується до юаня і так далі. Тим не менше, американці роблять вже дуже багато кроків в контексті санкцій проти китайських фірм за співпрацю з Росією по тим чи іншим напрямкам. Угу. І це дуже цікава історія може вийти для нас. Але ще раз наголошую, ви знаєте, так, дійсно, Китай – це більший ворог для Америки в контексті економіки і в контексті загрози Тайваню, ніж Росія, якщо говорити так, в такому контексті. З другої сторони, Росія має маріонетковий режим у вигляді Ірану. А Іран – це загроза Ізраїлю, а для Штатів Ізраїль – це основний союзник поза НАТО. І, до речі, сподіваються, що саме з приходом Трампом Ізраїлю розв'яжуть руки. Ізраїль так сильно, знаєте, я вам скажу, Ізраїль поступає дуже класично. По-перше, це сильна країна, раз. Вона має відповідні сильні договори, в тому числі з Штатами. Ну, і ви знаєте, у всьому світі кажуть, що треба зберігати права людини. Ізраїль каже так, ми теж боремось за права людини, і наш Масад тому викрадає там, де нам треба. І робить то, що нам треба. І нам до одного місця, що говорить у всьому світі. Ізраїль, вон, Баригу Гутереша нещодавно об'явив персоною нон-грата. Абсолютно правильно. А ми цьомкаємо його далі і розповідаємо, що ООН нам щось поможе. Що це? Ми, до речі, відмовили йому у візиті. Слухайте, це теж добре. Ні, я вам скажу так. Ви це знаєте, вже крок в правильному напрямку. Ну, справа в тому, що ми багато в чому залежимо від багатьох країн ООН. Ми собі не можемо поки що цього дозволити. Ми не настільки сильна країна, як Ізраїль. І це правильний крок, і я його вітаю. Але ще раз наголошую, що сьогодні вирішує оце суспільство пристарілих маразматиків, яке називається ООН? От що вони там вирішують? Ну, від слова, ну нічого. Жодна резолюція не пройде, бо є Китай і Росія, і вони на Радбезі будь-що їм треба заблокують. Ну, і що нам з того ООН? Слухайте, ми сильно чули Червоний Хрест, коли взірвалась Каховська ГЕС. Ви десь бачили Грету Тунберг з транспарантами «Путін зупини»? Ні, потім вона появилась, бо вже її почали там піхати через всі соцмережі. Але ще раз наголошую. Барига Гутереш приїжджав сюди і казав, треба зерновий коридор, але для цього треба росіянам включити SWIFT, валютні операції, і дозволити качати через Тольятті Одеса. Коротше, знімайте аміак. Санкції. Знімайте. Фактично знімати санкції. Тобто сьогодні Барига Гутереш їде на БРІКС в Казань до кровопивці Путіна попри існування міжнародного санкції на арешт Путіна за допомогою Міжнародного кримінального суду. Це чітко суперечить статуту ООН. Вони визнають, юристи самі створили цей Міжнародний кримінальний суд. Цей Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіну, а Барига Гутереш до нього їде. Ну що ми далі будемо говорити? Ну давайте ще поговоримо про МАГАТЕ. Вони дуже стурбовані захопленням Запорізької АЕС. Тобто фізичний захист системи колективної безпеки в світі перестав існувати. От його нема. Є невеличка надія на економічний захист. Це якби вокруг всієї Росії був залізний занавіс. Залізного занавісу нема, бо є Китай, є Індія, до речі. Є дуже багато країн, яким треба нафта. Але що ми хочемо від наших західних партнерів, якщо самі дозволяємо прокачувати російську нафту в Угорщину, не отримавши абсолютно ніяких дивідендів політичних від Угорщини?
Абсолютно нічого. Угорщина далі блокує допомогу Україні. Хоча це могло стати важелем насправді. Якщо нічого правильно, собі, це не то, що важить, це біта в руках. Лом такий нормальний. Да, це вже лом, правильно кажуть, це вже лом. Але ще раз наголошую. Криворіжська школа дипломатії в Кедах заточена на долари. Вони не заточені на геополітичну гру. Вони не вміють її грати. Я колись розповідав, що от, ви знаєте, от Зеленський, от він прийшов, от їхня команда, і він от зараз, як того городки, от бере бітою, кидає і ламає там фігури, які захоче. І всі кажуть, бачите, який він сильний? Кажуть, та ні, він бітка. Він бітка, яку кидають в чиїхось руках. Бо якби він був би гравець, то була б зовсім інша історія. А він прийшов сюди на тлі дуже багатьох популістичних заяв, і чого наші громадяни його підтримали. Але ще раз наголошую, так, він може, та бітка може розбити будь-яку фігуру на мапі України. Але вона в руках чиїхось. От як на сьогоднішній день переміг Трамп, і в них паніка, вони не знають, що робити. Тому що і не тільки бітка, а й все остальне в чиїхось руках. Угу. Я того не казав, ми ж в Ютубі, але не настільки. Хто тримає ту бітку, так? Я хочу повернутися, ви сказали дуже цікаву цитату про те, що насправді дуже небезпечна ситуація є з Північною Кореєю. Я хочу деталізувати це питання, і, до речі, це є темою нашого сьогоднішнього ефіру також. За даними розвідки Південної Кореї, влада КНДР згодилася воювати проти України, запросивши у РФ 700 тонн рису. Тисяч тонн рису, так? І 200 мільйонів на рік, так, космічні технології. Те, що ви казали, тобто вояку виплачують 2 тисячі доларів, так? Угу. Тобто це дешевше, ніж те, що вони платять росіянам, і це є небезпечно. Але давайте подивимося на резерви Північної Кореї. Наразі йдеться, що, здається, на Курщині говорилося про кількість начебто 10 тисяч вояків з Північної Кореї. Але ми знаємо, що в армії КНДР 1 мільйон солдатів і 4 мільйони резерву. Чи можемо ми побачити ці мільйони на кордонах України? Звісно, можемо. Питання ж не в тому. Питання в тому, що на сьогоднішній день Україна вирішує питання для глобального, для, наприклад, для країн, там, для Ізраїля, вирішує питання, знищуючи технології Іран. Так? Ми також вирішуємо питання для Америки, знищуючи оцю другу армію світу. Ну, ще ми починаємо вирішувати проблеми для Південної Кореї, знищуючи північнокорейських солдатів. Да? Тобто, ви бачите, скільки країн сьогодні воює проти України, а ми сьогодні все рівно одні. Так, нам допомагають там економічно і так далі, але питання другого фронту для нас стоїть чи не стоїть? Ні, Зеленському не стоїть, воно його не на часі. Він сказав, не будуть французи тут вмирати. Навіть попри те, що президент Франції зробив заяву, що вони готові обговорювати питання введення військ. Така дивна відповідь була. Для того, щоб іноземні війська зайшли до нас допомагати нам, потрібно що? Потрібно звернення президента, голосування нашого парламенту щодо там другого фронту, ну як би ми то не називали, щоб західні партнери зайшли сюди військами нам допомагати. Звернення президента було? Не було. Голосування парламенту було? Не було. Тобто ми далі самі. Тепер Північна Корея. Ми вирішуємо проблему для Південної Кореї. А Південна Корея каже, ми вам будемо давати зброю. Ми би давали б вже зброю, але в нас законодавство не дозволяє це робити. І ми стурбовані поки що. Поки що вони стурбовані. Угу. Занепокоєні, навіть серйозно занепокоєні. В той час, коли ми вибиваємо піхоту Північної Кореї. Але тут є сторона інша цієї медалі. Ми не просто вибиваємо, але піхота вчиться. Частина вибивається, а частина стає навченими вояками в одній з найбільших війн. І тобто ці вояки можуть з'явитися вже на кордонах Південної Кореї. Чи звичайно, не час прийти хлопцям з Південної Кореї? Та я ж про що й кажу. То так само, як і мало того, так само, як Іран від Росії отримує технології, так само і Північна Корея отримує від Росії технології. І в мене запитання. Південної Кореї, Північна Корея ворог чи не ворог? Якщо ворог, то допоможіть нам вашого ворога знищити. Ворог твого ворога – твій друг, так? Ну, то це, бачите, в класиці жанр. А в нас виходить реал-політік. Реал-політік якраз він трошки по-іншому виглядає. Для нас це дуже важко. Тепер з приводу кількості військ. Дивіться, якщо на сьогоднішній день, по деяким оцінкам, умовно кажучи, сьогодні на території України знаходиться близько 500 000 російських свинособак. Якщо на цих 500 000 розмазати 10 тисяч, то воно нам не холодно, не жарко. Ну, типу, тяжко, але стабільно тяжко. А якщо цих 10 тисяч появиться в якомусь одному місці, як концентрований кулак, а як правило, вони так і будуть появлятися, бо є питання мови, управління цими військами і так далі, то це буде в цьому місці буде реально дуже тяжко. Третій момент. Вони дуже вмотивовані. А в них вдома, якщо ти зрадник, то три покоління твоїх родичів, твої діти, твої внуки будуть нести тягар
родича зрадника. Тому в них з мотивацією, в них все отак. І якщо він загине, то три покоління будуть там в них вважатися, що добре. Ну і давайте далі говорити. Якщо по 2000 за одного корейця, та, північнокорейського солдата, росіяни платять, так би мовити, в грошах. А в них зарплата $5 на місяць, то вже вважається forever. То ви собі уявляєте, то вони мільйонери по їхнім меркам. Я розумію, що Кім Чен Ін забере левову частину з тих 2000. Але ще раз наголошую, це дуже бідна країна. І для них кожна копійка – це дуже багато. А мотивувальна частина в них теж дуже серйозна. Бо там залишились їхні батьки, їхні діти, їхні родичі. І три покоління будуть страждати, якщо він зрадить договір великого Кім Чен Іна і великого Путіна. Розумієте? В них з мотивацією все хорошо. Бо дехто казав, та ну то там в основному стройбат. Та вони там взагалі нічого, там інтернету не бачили, сидять зараз корейці на порносайтах. Я так сижу і згадую. А що там, господи, що там ті чмобіки? Та зараз наші леви їх там порвуть. Не можна обезцінювати ворога. Але саме гірше, це коли ми обезцінюємо жертовність і подвиг власного солдата, знецінюючи їхнього суперника. Ми тим самим обезцінюємо своїх побратимів. Тому ще раз наголошую, північно-корейські солдати навчені, тренувані, які б вони не були, і вони мотивовані. В них є мотивація. А тепер давайте подивимося про мотивацію русифікованих українців. І отут от якраз питання дуже серйозне. Ну, але це інша тема вже. Ну, ми зараз до неї перейдемо. Я єдине, що давайте повернемося на кордон України, подивимося, що відбувається на фронті. Я насправді почну з аналітики закордонних ЗМІ. Вони зазвичай пишуть якісь страхітливі речі. Я їх зачитаю вам, а ви мені вже проаналізуйте, скажіть, що таке так, чи таке дійсно все настільки погано. Західні ЗМІ та аналітики заявляють, що Україна може втратити Курахове вже до кінця року. За словами пресофіцера 33-ї ОМБ Назара Войтенкова, місто під загрозою оточення. Це була така заява в нього вчора. Хоча поки не йдеться про виведення українських військових, а прорив армії РФ у Турецьку може мати катастрофічні наслідки для ЗСУ. Це теж стверджують закордонники. Взагалі, ваша думка по ситуації на Донеччині, чого нам чекати? І от в разі, якщо буде захоплений, не дай Боже, Покровськ, куди суне ворог? Так, ну давайте зараз спочатку по Кураховому. Зараз я тут загружу діпстей, бо я ті всі я села... Вам такий масив, я ті всі села просто вже задала? Там, да, я не пам'ятаю всі села, щось в мене тут воно не хоче грузитися. Ну давайте так, я простіше скажу. З приводу Курахову. Від Курахову до... Хотів сказати до Житомира, бачите, вже заговарююся. Від Курахово до Запоріжжя є траса. І на цій трасі є такі населені пункти, які... Костянтинополь, ага. Я за нього хотів згадати. Так, Константинополь, бачите, ну майже Візантія. От. Так от, це крайня ліва точка для російських трьох клинів, які йдуть з півдня. Вони хочуть перебити цю трасу в цьому місці, це я так думаю. Може трішки правіше, ближче до Курахового, але не далі. Щось я так собі подумав. А йдуть вони туди з півдня, і туди йдуть якраз таки з північного сходу, ті, які над водосховищем, над Курахівським. І от саме, якщо дивитися на карту Deep State, то ви побачите, куди йдуть головні стрілки ударів росіян. І це є загроза оточення Курахового, але там ж не тільки не просто Курахове, там три бригади наших. Це серйозна загроза, але, вибачте, ну то і серйозна наше угрупування, яке там знаходиться. Якщо вони переб'ють логістику і охоплять цю всю територію, тоді так, дійсно, там будуть непереливки. З приводу до Нового року, не до Нового року, ну, дехто казав, що росіяни просуваються приблизно 2 кілометри за день. Якщо 2 кілометри за день, то до Нового року, я думаю, що набагато раніше відбудеться. Але ще раз наголошую, ну ми ж теж там не пальцем роблені, і теж люди там стоять. Давайте говорити відверто. Далі, питання. Виснаження особового складу, який вже третій рік на війні, наших побратимів. Питання резервів. Це питання взагалі-то стратегічного замислу головкома. Це навіть не нашого рівня задачі, тому що ми можемо коментувати по малюнкам, по картах. Знаєте, сидить Лапін в студії і коментує складності планування. Звичайно, це буде неправильно, але звертати на це увагу треба. І тут інший момент. А виходячи з Курахово, ми ТЕЦ підірвемо чи залишимо? От має таке питання, то дайте такого червячка закину зараз глядачам, і нехай вони потім моніторять цю ситуацію. Це ж не просто Курахове, там собі міська забудова, промзона і так далі. ТЕЦ. Мене цікавить ТЕЦ. От, наприклад, Щастинську ТЕЦ за рахунок
відведень різного штибу, які були в 19-му році, фактично вона залишилася руснявим. Ми ж її не підірвали. От в 14-му році, коли була загроза, що росіяни на наших плечах зайдуть на місто Щастя, ми готові, Айдар там стояв, якраз ми готові були підірвати цей основний міст і Щастинську ТЕЦ. І вона була замінована на той момент. А зараз дивися, і міст ніхто не зірвав, і ТЕЦ залишилася. От мене цікавить, а чого так сталося? Хто за це сяде? Ну, це так. От Курахово є теж та сама історія. І мене просто цікавить це питання, я його так відкрито озвучив, а далі будемо контролювати. Чи там є великі сили росіян? Так. Чи вони пруть? Так. Чи виснажені наші хлопці? Так. Чи в нас комплектація особового складу бажає бути кращого? В деяких підрозділах, ще раз наголошую, не за цей напрямок, а взагалі. У нас в деяких підрозділах комплектація особового складу на батальйон 23%. Тобто, а лінія оборони на батальйон, якщо положено там 3 до 5 кілометрів максимум, то деякі батальйони отримують 10-15 кілометрів. Взагалі батальйони тероборони, до них взагалі наплівательські отношення. Їх сажають в таку саму лінію, як мотопіхотні підрозділи, але без броні і без артилерії. Хоча я вважаю, що батальйони ТРО мають бути якраз другою лінією, так мовити, легкою кавалерією, підсилення мотопіхотних підрозділів, які тримають першу лінію. Це було би правильно. Але знову ж таки, а це чому? Це тому, що командування погане, чи тому, що резервів нема? А резервів нема чому? Це тому, що командування погане, чи тому, що Верховний Головнокомандувач самоусунувся від мобілізаційних процесів в країні? У нас за мобілізаційні процеси в державі України відповідає Верховний Головнокомандувач, президент Зеленський. Ви знаєте, на війні взагалі у всіх проблем є прізвище ім'я по батькові. Тому я волію завжди їх називати. І в цьому контексті ми відкриваємо, дивимося, як Мар'яна Безугла починає атакувати Сирського, що він там такий чи не сякий і так далі. А тут же говорять, треба буде міняти, напевно. Ні, вона вже просто виклала опитування, що вона вже нових варіантів накидає. Так, да, ну я навіть не читаю її варіанти, я знаю багатьох людей достойних, які могли би потягнути цей участок роботи. Ви знаєте, давайте говорити відверто. Її ротом говорить Офіс. Скільки вона наговорила, вона вже собі наговорила на декілька статей Кримінального кодексу. Але нічого не відбувалося. Але їй за це нічого не є. Її на силу зняли з того комітету Нацради з безпеки. Так, її зняли просто, щоб трошки збити ажіотаж, тепер вона займається закордонними справами. То що ви думаєте, легше? Ну, то бачите. Тому, ну, я не буду там їй багато присвячувати уваги, навіть не знаю, які вона там прізвища називала. Я думаю, що вона навіть може називати там, до речі, дуже хороші прізвища. Їй ж важливо не те, яке буде прізвище, їй важливо збити виконати задача. А задача в неї спочатку була збивати Залужного, зараз в неї задача збивати Сирського. І тут вона може... Ви маєте на увазі просто перекласти вину? Ну, то вже не важливо, як ми назвемо. Збити з посади. От в неї є задача. Збити Сирського з посади. А вона може навіть там в опитуваннях називати дуже хороші прізвища. Скаже, ну, це дійсно цей хороший. Що ви хочете від Мар'яни? Але їй не важливо, кого там призначать. В неї завдача зовсім інша. І все. Ну, а я хотів би повернути Залужного, і що далі? Ну, ми тут можемо з вами фантазувати, а рішення прийме Єрмак. Ну, ви розумієте, що би ми не нафантазували? Тобто серед названих прізвищ ми можемо зрозуміти, що є людина... А які там прізвища? А є прізвища, ні? Так, я зараз навіть пошукаю і вам озвучу. Так, так, давайте. Так. Давайте, просто мені цікаво, кого вона назвала. Давайте. Бо я знаю, наприклад, дуже багатьох достойників, яких вона могла там би назвати. Там є хороші люди, там є дійсно, дійсно круті генерали. Зараз їдемо. Ну, давайте зараз. А ми вибили, до речі, на екран. Так, бачите? Хто там? Значить, є... Ну, дивіться, як можна поставити в один щебель Буданова і Драпатова? От скажіть, будь ласка, це ж ви ж розумієте, що Буданов це точно ні, бо в нього освіти відповідної нема. В нього, він за освітою, ну, піхотний командир, ну, як піхотний, максимум командир батальйона. Це його освіта. Ні, в нього є освіта розвідника там і так далі, але питання управління військами, в нього просто військове училище. А пропала картинка. Драпатий, супер. Так. Гнатов, нормальний, Женя Мойсюк, Євген Мойсюк, десантник, знаю, Павлюк, ну знаю, Вадим Сухаревський, ну знову ж таки, ну Барсук. Дивіться, я вам скажу, вона прочитала цього, прочитала Грін, о господі, в Фейсбуці. Він недавно написав якраз статтю і назвав всі ці прізвища, прокоментував оці всі прізвища. Вона взяла, прочитала, Артур Грін, забувся як. А зараз гляну, ну просто вже раді інтересу, вже мені вже там... Так. Треба комбрига лідера знизу, ще варіант. Треба мобілізованого. Арті Грін. От він написав статтю, якраз оці всі прізвища назвав, оті, що у вас там є. А тобто вона просто його придумала? Вона взяла, да, от, ну що, ну Драпатова поважаю, тому що він розуміється, що таке управління військами. Буданов у нас великий стратег цієї операції Острова Зміїний.
де із там скільки там 40 чоловік, 16 загиблих, 8 поранених, і в результат нуль. А після того Сао Богдана розстріляла цей острів, і росіяни зділи жест доброї волі. А за що ліг спецназ? Ще в нас Богданов може похизуватися операцією прапор в Криму, де теж положили спецназ. Один з них зараз отримав, якщо не помиляюся, в Росії спецназьор 18 років. Щось я не чую нічого. Ну, ще була успішна операція, Тьоткіно. Ну, у нас багато успішних. Ну, тобто, ви розумієте, рівень управління мільйонною армією довірити людині, яка от робила оці операції. Ні, можливо, хтось хоче, будь ласка, я нічого про. У мене немає питань до Богданова як до спецназьора. А от як до людини, яка може управляти мільйонною армією, ну, якщо він спецназом не зміг нормально організувати, то що ми далі можемо говорити? Ні, багато є успішних операцій, але це завдяки героїзму, а не завдяки умілому плануванню. Я би так сказав. Героїзму тих, хто їх виконує. Так, так, так. Угу. Ну, і командирів на місцях, звичайно. Ще раз кажу, в мене до нього, як до спецназьора, немає жодного питання. Але я от по цьому списку подивився і подивився пост. От я просто пригадав, що то, що те саме писав. Кажу ще раз, ну, Драпати, да, це людина, яка управління взаємодіє військами. Це дуже це людина, яка піднімалася. Вадим Сухаревський, ну я з ним в одному окопчику під Луганським аеропортом. Ну, добросовісно, з 14-го року. Знайомий, як то кажуть, повоювали добре. Поважаю як бойового офіцера. Він, до речі, в цій війні Сухаревський дав першим наказ відкрити вогонь. Так, це дуже відома історія. Так, дуже відома фраза. Бачиш? Бачиш, от є в тебе та дрель. Так, глядачі знають. Тобто багато достойників, а що вже Крутевич їй не підходить, бо вона ще ж його колись лобіювала, казала, що от він би міг би бути хорошим. Щось їй не сподобалось фото пана Крутевича з Залужним, вона вже вирішила все. Вже нема любві. Ще раз наголошую, не вірте цим проходімцям. Ці проходімці зараз будуть писати вам любі прізвища лише для того, я говорю зараз про Безулу. От, лише для того, щоб збити Сирського. Питання, я не є бронежилет Сирського, зразу кажу. Мене, наприклад, початок Курської операції дуже-дуже подобається. Але я казав, якщо це партизанка або рейдова війна, то це добре. Якщо ми там сідаємо зараз в оборону, не маючи переваги в артилерії і в авіації, то нам там хана. Тому з Курська треба виходити. А взагалі, що по тому напрямку? Яка у вас інформація? Ну, дивіться, з Курська треба виходити або продовжувати рейд. В залежності від того, який стратегічний замисел Сирського, він має це зробити. Але я вже знаю, що десь сьогодні вийшла стаття, де він там не безпосередньо, так опосередковано каже, що нібито з Курська ми будемо виходити. Тепер питання, виходити куди? Ну, трішки ближче, трішки далі. Це ж питання таке, але знову ж таки, те, що треба виходити і місто замкнути за собою двері, так. Якщо ми не маємо сили продовжувати рейд, то треба виходити. Бо ми собі додали зараз 300 кілометрів фронту, ми собі додали зараз скупчення російських військ, там 45 чи 50 тисяч, вони там зараз в нас є. І де вони всі дінуться? Вони то кулак, то великий кулак. Вони будуть давити в сторону Сум. Якщо ми виходимо в сторону Сум, на зарані підготовлені рубежі, яких ніхто не бачив, але всі про них чули. Ну окей, якщо ті рубежі є. Ну, сподіваємося, що це як з сусліком, так? Да, але якщо це не будуть такі рубежі, які були біля Вовчанська, де сиділа одна бригада ТРО, укомплектована на 20-30%, а потім до них були і претензії якісь. А що ви хочете до хлопців? Які претензії? В них міномети купляють за свій рахунок. От мене нещодавно дзвонить побратим, каже, слухай, каже, так і так, треба міномет. Порішай міномет нам. Ви розумієте? Я пишу, ну вже тупо пишу, куплю міномет. Вони кажуть, ми скинемося, ми заплатимо, нам треба міномет. Ви розумієте, про що зараз абсурд ситуації? А умірові виходять і кажуть, от у нас багато зараз ветеранів, вони зараз готові працювати, і ми закликаємо вас, ідіть в Міністерство оборони, будете займатися от, забезпеченням і так далі. Ну ми вже бачили це все. Легітимізувати хорошими людьми свої крадівництва. Оце їхня задача на сьогоднішній день. Чого ветерани сьогодні мають займатися тим, чим займаються чиновники, за що получають зарплату, сидять в штабах, протирають штани і мають бронь. Чого ветерани? А що ще ветерани мають замість вас зробити? Ну, а це дійсно сек, вибачте. Коли у ветеранів, у людей, які мають поранення, вимагають гроші за документи. Ну, щоб дати легально те, що він і так отримав. Да, це захищаючи, бляха, їхнє життя. Та їм, ви розумієте, як казав цей Одарченко, чи як той, що біглий. Що каже, так крадуть, як будь-то завтра вже не настане. Так, от насправді так, дійсно щось. Ну, в них є, дивіться, поки ми думаємо перемогти у війні, вони думають, як втілити в життя слова Корнієнка. Пане Дональд Трамп, поможіть нам переобратися знову. Це ж не я придумав. Це ж він сказав. Ти не заплакати від щастя, так, коли вчитаєш? Ну так, ну нас, знаєте, трохи такий... Це такий рівень дитини, напевне, там, десь 10 років, так? Та я навіть не знаю. Дорогий Дід Мороз. Так, але ви розумієте, що вони свято вірять в те, що вони далі залишаться при владі. Причому їхня віра підкріплюється адмінресурсом і впевненістю, що вони це зроблять.
Чому? Тому що вони далі вважають, що вони зможуть промутити якісь вибори під час війни, вони зможуть промутити, можливо, якусь дію, через дію, електронне голосування. Вони зеленого поняття не мають, що в нас в державі Україна, якщо ми говоримо про вибори, то ми маємо говорити про скасування воєнного стану. Якщо ми говоримо про скасування воєнного стану, це значить що? Штики в землю, все, йдемо домой? Скасування воєнного стану, це значить що? Відкриваються кордони і завтра всі заробітчани знову поїхали в Польщу? Ну вони ж цього не зроблять. Тобто вони вже дурять людей, вони вже починають піддурювати. Ну я вам навіть зараз скажу, пам'ятаєте, коли приймався той багатостраждальний закон про мобілізацію в воюючій країні, який мучила Верховна Рада, перекидувалася відповідальність, так? Його народжували в муках і прибрали... Дембель. Все, прибрали дембель, прибрали мотиватор. Прибрали мобілізацію, по суті. Вони вбили мобілізацію, забравши дембель. Чому? Тому що, я вже колись розповідав, Тарас Григорович Шевченко, наш кобзар, його постригли в солдати. І він там служив 25 років. Громадянин України, якому сьогодні 25 років, який іде в армію, в нього дембель в 60. Це значить що? Йому служити 35 років, більше, ніж Шевченко? Ну от вам логіка сьогодні зеленої команди. Вони все будуть думати, вони зранку встають і думають, як зробити економічне бронювання. Вони зранку встають і думають, як забронювати футбольний клуб «Інгулец» разом з Поворознюком. Це я зараз, так вибачте, саркастично говорю, але так, ну, у нас футболісти ж заброньовані і щасливі. Вони зранку встають і думають, як би то так втілити в життя цитати міністра МВС Клименка, що не для того мама оцю квіточку мінта родила, щоб він сьогодні служив і захищав. Так? Тому що я завжди казав, є поліція, це ті, які виконують свій обов'язок, а є ті, які сьогодні, я сьогодні їду до Києва, по трасі зважених і щасливих купа екіпажей. Дівчата, в нас є дуже хороші дівчата, поліцейські, які могли би виконувати цю всю функцію. Що там роблять зважені і щасливі? Заброньовані і щасливі? В екіпіровці, ачечі, чумачечі. Всі на тактиці. З трускамом і розповідає Лапіну, що в тебе ремінь не так пристьогнутий. Ну я це зараз... Ще раз кажу, з сарказмом говорю, бо їх повно. Так, але давайте розділимо, є бригади, ну, Люч. Ще раз оголошую, є підрозділи МВС, Нацгвардія, батальйони Кульчицького, так. Люч, Хижак, слухайте, та їх є багато. Буравій. Їх є, це люди, які своєю жертовністю здобувають честь і славу, але цією честю і славою користуються зважені і щасливі. Ну я ж не заперечую, що купа є людей, які з перших днів не вилазять з окопів. Мене цікавить, чого їх не поміняти? Чому їм не зробити ротацію? Окей. Ну давайте їм зробимо ротацію, оцім бригадам. Ви розумієте, а виходить міністр МВС і каже, що ви знаєте, наша поліція, патрулька, вони не готові воювати. Вони не для того заточувалися. Їх вчили ловити бандитів, спецназом штурмувати там якихось там злочинні угрупування. Ви розумієте, це абсурд, це міністр внутрішніх справ виходить. Це оця людина, яка виходила вчора до журналістів і казала, що головне це, щоб правильно була заправлена ліжко. Я подивився це інтерв'ю, ну на голову не налазить. В нас в поліції охорони 16 тисяч людей. Це, навіщо? Це, ще раз, це 4 повноцінних бригади для ЗСУ. От 16 тисяч людей поліції охорони. Ну якщо, допустимо, у вас працює сигналізація, угу, то приїде поліція охорони. Та хай би приїхала патрулька, яка мені різниця, хто приїде. Ні, це окреме. В нас зараз в школах сидять поліцейські з метою охорони школ. Це ж придумали зараз, під час, от зараз. А скільки в Україні школ? А візьміть по 2 поліцейських на кожну школу. Скільки ще додається заброньованих і щасливих? Тобто, такі якісь, знаєте, от Кабмін просинається, думає, так, ось що ще сьогодні, о, давайте економічне бронювання замутимо. Давайте, для тих, кого 20 тисяч зарплата. Ні, давайте, кого 30 тисяч зарплата. Ігорка, важливо дуже. Ігорний бізнес. Всі грандоєцькі організації. Ви знаєте, що в нас заброньовані всі грандоєцькі організації? Ну це ж ненормально. Я перепрошую, може так статися, що кінчаться ті, хто в окопах. Якщо міністр сьогодні каже, що поліцейські – це не комбатанти, і вони мають виконувати свою роботу навіть в окупації. А я знаю, що він так сказав. До речі, на вашому 5-му каналі був сюжет про 2 поліцейських, чоловік, жінку, які в Херсоні сиділи під окупацією, маючи в хаті зброю. І їх навіть сусіди здали. І вони навіть попали в застінки ФСБ аж на 3 дні. Ви вірите? Що в застінки ФСБ попаде патріот України і через 3 дні вийде. А потім наші збройні сили їх звільнили і вони роздають інтерв'ю. До речі, вашому каналу. Якого біса?
Це я просто згадую героїв Бузкового того парку, які з мисливськими карамультуками в Херсоні загинули. І чую репортаж про двох. Це не поліцейські, це два мусора з калашами, які сиділи, відсиджувались під окупацією. От що я чую. Оце я так бачу. Можливо, хтось бачить по-другому. В кожного є своє право. Але ще раз наголошую. Охорона залізнично-дорожньої, залізнична ця охорона, ВОХР, як то колись називали. Ви розумієте, скільки в нас сьогодні заброньованих і щасливих? Я вважаю, що на сьогоднішній день по грошам, по всьому, державний апарат чиновників, якщо він скоротиться вдвічі, ну повірте мені, ну колапса в країні не буде. Не буде. Не буде. Якщо зарплата чиновника сьогодні має бути, от ми з Юрою Луценком якось говорили, не вище, ніж зарплата солдата. От зарплата солдата 30 тисяч, от чиновнику теж 30 тисяч. Ніяких премій, ніяких надбавок, ніяких додаткових пенсій з цих замсечених і щасливих прокурорів. Зарплата 30-ка, а все остальне жертвою, парень. Тому що в тебе є бронь. От твоя бронь – це твоя найбільша винагорода, це твоя найбільша премія, це твоя бронь. І все. Кримінальний блок поліції треба залишати. Ну, бо інакше, ну, а хто ж буде ловити насильників? Ні, ну, бо тут почнеться вже тоді анархія. Кримінальний блок треба однозначно залишати. От. А оці всі ВОХР, поліція охорони, оце все. Що вони тут роблять? Я кажу, по трасі їдеш, стоять по два екіпажа стоїть, чотири мужика з одним тим чупа-чупсом. Ну, це ж, ну, просто, як? І цього є повно сьогодні в Україні. І так виявляється, що от хліб сіяти в селах мужиків не вистачає, бо вибили на війні, бо вони нікуди не втікали. Вони пішли захищати країну. Загинули. Калікам повернулися. А чупа-чупсів на трасі стоїть ціла купа. І це не тільки в цьому зараз проблема. Це, знаєте, зараз Лапін, чого ти накинувся на поліцію? Прокурорська братія. Ну, слухайте, от зараз я в себе опублікував, там такий громадський активіст Дем'ян Ган у Фейсбуці, він опублікував. Прокурорів з групами інвалідності більше, ніж в Хмельницькій області. 50, по-моєму, 8 в Одеській області. Навіть, причому лева частина з них, друга група, є навіть з першою групою. Ну, таке враження, що на інвалідному візку на роботу ходить. Можливо, я не хочу обійти, може та людина і ходить. Але ще раз наголошую, ви розумієте, що є друга група інвалідності? Ця людина не може кожен день працювати з 9 до 6. Тобто це інвалід другої групи. Або якщо він може, то він не інвалід другої групи. Тобто тут щось вже не так? Значить, що-то вже є не так. Mm-hmm. Да? Але ще саме цікаве. От в нас сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, які пішли на пенсію, їм мають перераховувати пенсію, так як і всім пенсіонерам. Перераховують пенсію. Військовослужбовцям ні, треба йти в суд. От я ходжу в суд. Я от півроку посудився, щоб мені зробили перерахунок пенсії. Перерахунок зробили, кажу, а заборгованість? А знову йди в суд. Ми тобі заборгованість, тоді теж через суд. Суд приносить рішення, заплатить тому Лапіну заборгованість. А пенсійний фонд каже, ви знаєте, так, але в межах фінансування, а фінансування з держави нема, грошей нема, тому ми не можемо заплатити. Все, крапка. Все, заборгованість є, грошей нема. І в той же час зелений виходить, 1000 гривень я вам всім роздам. Тільки ви, будь ласка, дайте мені дозвіл банкам робити фінмонітори. Дайте свої дозгоду на розповсюдження персональних даних і дайте згоду на те, щоб по любому запиту банк буде видавати вам все, що треба. Ну, тобто зараз там є дуже серйозна дискусія з приводу, а отримувати 1000 чи не отримувати. І тут питання не в тому, що тобі треба... Тобто, якщо ти отримаєш 1000, ти маєш погодитися на всі ці умови. Так, а там ще така умова, що банк 20 років ще буде тебе і вся твоя родня будь-які транзакції матиме можливість передавати будь-кому на запит. Раніше треба було піти в суд, доказати. Тобто, раніше, щоб банк дав якусь інформацію поліцейському по запиту якомусь, да? Тобто має бути в рамках розслідування кримінальної справи і так далі, має бути рішення суду. Ну, типу, чому йде? Чому надається такий запит? І суд в цій ситуації розглядав справу, де з однієї сторони була поліція, яка хоче отримати інформацію, а з другої сторони на боці клієнта виступав банк, щоб зберегти банківську таємницю. То сьогодні, якщо оця от 1000 ми робимо, то там є такі, приходять умови, додаток до договору, а в нас люди як роблять? Погодитися. Клік, я согласен, да? Там, я згідний. Угу. Клік, оце згідний, це ще, дай Бог пам'яті, 20 років ще після сьогоднішнього дня, як ви то нажмете, то вони ще мають право банк роздавати це все і так далі.
Ну, тобто, ви розумієте, от, а я питаю в цій здачі, якщо ви так хочете дати ту тисячу, на що вам це от, на 20 років згода людини розголошувати банківську таємницю? Ну, взагалі, це таке дивне рішення, насправді, воно... Ні, спочатку підняли податок, а потім з барського плеча нам дали тисячу гривень. Спочатку подали податок для того, щоб зібрати одну суму, а там, потім пару купів цікаво дуже підняли, з цікавими винятками, то підняли то не всім податки, так? Ні, звичайно. Ну, що, в нас, якщо не помиляюся, що там, Ігорка не знаю, чи... Ігорка, ні. Не отримала Ігорка податок, а ювелірка як там? Ні. Теж не отримала. А знаєте ж чому? Ні, ну я знаю, що ювелірку рекламував Зеленський. Це я знаю. А чому? А ні, не знаю. Ну, тому що один з власників ювелірних теж з партії відповідної. Ну, що я вам скажу? Ні, з найбільших ювелірних компаній України теж. Я вам скажу одну. Вони трішечки останнім часом заганяються, і вони щось думають, що їх врятує оця поліція, охорона. А ще, знаєте, є такі громадські організації в Одесі, які нібито сприяння ЗСУ називаються. Вони навіть торгують бронь. Але поки не підписав Зеленський ще поки що це тіло, тому ну, що... підписав, не підписав. Це він Продрова теж не підписав, чи вже підписав? Ще ні. Хоча я вам скажу, я Продрова дивився. Тут ж питання за Дрова, то дуже смішне питання, як з однієї сторони. Ні, воно не смішне, там не смішне до сліз. З однієї сторони, вони ж типу, якби то проти того, щоб ліс крали наліво і направо. Бо там для людини, в якої там в дворі купа дров, проблеми не буде. Ну я просто знаю. Але справа не в тому. Ви розумієте, іноді бувають хороші ідеї. Виконання не к чорту. От, виконавця не к чорту. Ідея хороша, автори законопроекту і комунікація з суспільством на цю тему ні к чорту. І тому така реакція вийшла. От і все. Але взагалі ж наш цей. Спічрайтер Зеленського що сказав, що наш нам медіа, на саме лучше медіа, то є президент. Угу. Ну все. Так що, така історія. Хочу підсумувати ваші слова цитатою генерала Марченка. Він нещодавно давав інтерв'ю. До речі, його запитали про ситуацію по Донецькому напрямку. І я зацитую з вашого дозволу. Давайте. І попрошу вашого коментаря. Так. Я не відкрию таємниці військової, якщо скажу, що фронт у нас сиплеться. На жаль, в Селидове вже зайшли орки. І вони вже там закріплюються. Я думаю, що найближчим часом вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Так, ну, по суті, вже те, що сказав генерал, і сталося. Так? Це дуже для нас погано. Сказати... Чому так відбулося? І він перелічує причини. Скоріше за все, по-перше, це нестача боєприпасів, озброєння. По-друге, це люди. Немає людей, немає поповнень, те, про що говорили ви. Люди дуже-дуже заморені, вони вже просто не витягують ті фронти, на яких знаходяться. І третє, це розбалансування управління. Тобто, те, що зараз відбувається, я скажу, що так не має бути точно. Розбалансування управління в армії. Ваша думка. Я, напевне, підведу більше до зняття генералів, які мають величезний військовий досвід, у яких за плечима вдалі операції. Круті операції. Я назву Залужний, я не буду ну, тобто є різні думки, ну, типу, назву просто перелік, а на вашу думку, чи правильним було таке рішення знімати цих генералів від і чи їх досвід насправді був би важливим зараз? Залужний, Забродський, Муженко, Шаптала Герой України. І чи могло це напряму вплинути на ефективність війни зараз? З боку Збройних сил України. Давайте так. З приводу людей, ну ми вже про мобілізацію говорили, ще тільки лінивий не говорив. Це проблема? Так, це проблема. Ви знаєте, зараз так жартома мої хлопці кажуть, слухай, то що каже командир, то що кримінальну відповідальність за СЗЧ відмінили, то може ми тут собі зробимо графік СЗЧ? Тобто, ну це, звичайно, жарт. Ніхто там не піде, бо ті, хто воїни, ті воїни, але це факт. Тобто, оця історія, вона дуже погана. Нема дембеля, немає мотивованих тих людей, які розуміють алгоритм, що їм далі, наскільки вони йдуть в армію. І, відповідно, зривається мобілізація. Це недолуге законодавство. Все, проїхали. Зброя. Створити нову бригаду, але не озброїти її нічим, то те саме, що створити легку кавалерію. Дати їй нарізати участок фронту і геройський дивитися, як вони погибнуть. Я казав, легка кавалерія у вигляді ТРО – це має бути підсилення для підрозділів мотопіхотних. А ставити їх в сусідню лінію, а по вашій просьбі вас прикриють. Ага. То це, знаєте, я б сказав би, але ми не матюкаємося з вами. От. Це десь так, ідіть туди, там нікого нема. Ото самі страшні команди в армії, щоб ви розуміли. Ну, але суть не в тому. З приводу фронт сипеться, не сипеться. Тут вже було багато списів поломано, значить давайте так. Є дефініція, яка називається обвал фронту. Для того, щоб вважати, що обвал фронту відбувся, треба бачити три речі. Перша річ. Пролом має бути шириною хоча б 20-30 кілометрів. Угу. І глибиною стільки само.
Має бути розбита перша лінія оборони, має бути розбита друга лінія оборони і мають перебитися всі логістичні зв'язки, так звана третя лінія оборони, артилерійської підтримки, логістики, евакуації і так далі. Ми десь це бачили, щоб три наших лінії оборони з виходом на оперативний простір відбулося. Не відбулось. Отже, обвалу фронту не було. А слово «сипеться», ну сипеться, от, наприклад, я знаю ще одну ділянку, де теж сипеться. Хлопці з останніх сил тримаються, і тут питання, ну, на характері, так? На характері що, просто. На характері, на злості, на тому, що вже, знаєте, левова частина солдатів воює за інших солдатів, які вже загинули. Значить, солдати воюють за солдатів. Просто бо вже ні на що ззаді не надіються. За своїх да, бо вже за, а справа не в тому. От я знаю одну позицію, не буду називати яку. Там близько, ну там трошки більше, майже два відділення, там мав бути це взводний опорний пункт, але він на сьогоднішній день вже там від взвода залишилося, як кажуть, рожки до ножки. Але тим не менше, вони знаходяться в повному оточенні. Вони навіть якби хотіли вийти, вони не можуть. Бо вони вже в повному оточенні. Це наші хлопці. Їм квадрокоптерами кидають воду, боєприпаси, цю сухпайки кидають квадрокоптерами. Ну вони вийти не можуть. Для того, щоб їх вивезти, треба армійська операція, дими, артилерія, прикриття, щоб вони могли вийти. Хто буде робити таку армійську? От вони сидять, русня від у них не різуть, бо вони там хлопці вперлися. Але і медевакуації нема, і за поранених за цих загиблих взагалі евакуації тіл теж нема. Вони сидять практично, вони не то, що в оточенні, ну скажімо так. Це вогневе оточення. Тобто вогневий контроль за всіма логістичними зв'язками. Вони не можуть. Тобто в них перебита логістика, по суті. У них все перебито. Тобто, от вони сидять собі там і сидять. Я знаю таку позицію, ну їм якби це заряджають павербанки, кидають. В них же там гора павербанків. Бо їм просто кидають павербанки, а назад же ж як ти відправиш? Треба ж теж мати квад. Ну там щось відправляють трохи, але все рівно є проблема. Рації, зв'язок і так далі. Тобто їм батареї кидають, там вони там щось передають назад. Ну тобто, це є серйозна проблема. А чому в нас така проблема? Нема арти. Нема підкріплення, нема ротації, нема резерву для того, щоб це зробити і забезпечити. А хто в цьому винуватий? Залужний, який сказав, нам треба півмільйона? Чи Зеленський, який сказав, яких півмільйона? Щось воєнні не мотивували. Хай вони обоснують, на що їм півмільйона. Да? Це було рік тому. Рік тому. Що, треба півмільйона чи не треба? Пане президент, як вам спиться по ночам? Десь так приблизно риторичне питання має сьогодні загадувати кожен громадянин України. От і все. Або там інші там моменти. Кажуть, ну окей, добре, Лапін, ти отут критикуєш. Що ти пропонуєш? От який має бути наш внутрішній план дій? Да? План дій – це такий філософ в команді Зеленського. Вони чули, ні? Там є Єрмак, там Татаров, а є план дій. От план дій, от зараз новий прийшов туди, це філософ ми його називаємо, ну, план дій. Кажу, пункт номер один – звільнити Єрмака. Пункт номер один – звільнити Єрмака. Щоб... Пункт номер два – люди в піджаках, які не мають воєнної освіти, не мають бути присутні на ставці Верховного Головнокомандувача. І не знати, що відбувається, які дії планують військові. І не своїм голосуванням не легітимізовувати мені фортеця Бахмут. Наступаємо на Такмак. Півроку реклама, наступ на Такмак, наш контрнаступ. Ми тут зараз візьмемо Такмак, всі йдуть на север. Скоро вихід до моря. Пам'ятаєте, півроку реклами. Що робили півроку росіяни? Вони будували першу, другу, третю лінію Суровікіна, мінірували. Результат нашого контрнаступу який? А хто більше всього про це кричав? Ви чули, щоб Залужний казав, що ми йдемо на Такмак? Я такого не чув. Військові взагалі про це не говорили. Ну, зато в них була піар-кампанія, а потім, от ви бачите, що то пішло не так. Військові погано воюють, не справилися з задачею піджаків на ставки Верховного Головнокомандувача. Отак виглядає сьогодні управління країною. В них піар, а в нас не піар. Ми думаємо, як виграти у війні, вони думають, як отримати черговий рейтинг. Розумієте? От це між нами різниця вся. Або сьогодні зробити комунікацію з суспільством, щоб протиставити одних українців іншим українцям. Ну це ще півбіди. Протиставити одних ЗСУ іншим ЗСУ. Ну, наприклад, я ЗСУ, я не ТЦК. Що за бред? А ТЦК це що, не ЗСУ? В них там що, прапор Росії на шевронах? Що значить, я військовий, я не ТЦК, не паліть мені машину? А що роблять зважені і щасливі мусора? А взагалі це правильно, що переклали ось мобілізацію на військових? Тобто військовий, які мають ситуацію з захистом, змушений... Ну, тобто, чия це взагалі має бути дивіться, по правильному задачі? По правильному, ще раз наголошую, за мобілізаційні заходи відповідає Зеленський. Президент. Крапка. Це, в нього є повноваження, читаємо закон про нацбезпеку оборону, читаємо закон про мобілізацію в повної його версії, і читаємо в законодавство України. Це його пряма прерогатива. Мобілізація і дембіль – це є Зеленський. Крапка. Щодо того, що відбувається, оце буцифікація, так називаємо. Це взагалі питання не військових. Чому, дивіться, блокпост, зупиняють на блокпосту.
Військові, от ви там покажіть документи, сидять умні, каже, які тобі документи, ти не маєш права, от закон про поліцію, давай. Пам'ятаєте оце все, що показують в Ютубах, в Тікітоках там і так далі? Ну це ж неправильно. По-перше, військові не мають цього робити взагалі. В військових з ТЦК навіть немає планшета, щоб перевірити, це ухилянт чи не ухилянт. У них немає планшета. Він не може перевірити. Получається так, перевірив поліцейський, далі відійшов, далі хай військові махаються. Якого біса? Шукати, ловити людей, які скоїли адміністративне правопорушення. Має військовий чи поліцейський? Хто в нас відповідає за дотримання законності? Військовий чи поліцейський? Поліцейський. То нехай вони шукають, вичисляють, складають протоколи, відстоюють ці протоколи в суді, в них для цього є цілий штат. Уявіть собі, наприклад, там районний військовий ТЦК, да? От воєнкомат по-народному, да? По-старому. От в районі десь, там, в якомусь містечку, там 70 тисяч населення. Як ви вважаєте, скільки там штат, скільки там людей? Ну, чоловік 10. А скільки в районі сіл? Багато. А скільки в цьому районі системи МВС? В порівнянні з тими 10 військовими. Причому в тому в ТЦК працює пару військових, а ще й остальні – це цивільні люди. Які там діловоди, там, ну, люди по контракту, в яких трудове законодавство. Я пригадую, колись говорив з одним керівником ТЦК, кажу, як взагалі справи? Ну, каже, люди бояться. Бояться, тому що немає демобілізації, дуже серйозна проблема. От. Ну, нам тут задачу нарізали, все, 24/7. Каже, ну, я простий пацар, кинув спальника, кинув каремата, бо він сам воєнний, ну, вояка. Просто він після поранень працює в ТЦК. Каже, я собі каремат кинув, спальник кинув, я можу тут жити в воєнкоматі. А як я заставлю цивільних людей 24/7 знаходитись на робочому місці, які працюють по трудовому законодавству мирного часу? Ну, в них же ж немає, вони ж не мобілізовані. Вони просто цивільні, там, жінки, там, секретарі, ті, що там, документообіг, там, діловоди і так далі. Ну, як я їх заставлю сидіти 24/7? Оце саме велика проблема. Ну, і корупція. Ну, слухайте, ну, сидить сюди солдат в окопі. Дивиться, от мене, я чесно скажу, я коли, нього летить кап. Я коли перший раз вийшов після поранення з госпіталя, коли вже вийшов з госпіталя, я вийшов як в космос. От просто я вийшов як в космос. Кабаки, двіжняки, от це от все. Я реально, я вийшов як в космос. Тут підбігають ці медіа-палиці, прибігають, а що то у вас за поранення? Руки-ноги не повідривало. Я тако дивлюсь на них, я не знаю, що з ними робити. Ви розумієте, коли політики дриснули, вони вірою і правдою клялися помагати ЗСУ. Як тільки ЗСУ вломили росіянам, політики повернулися, і в нас почалась політика. У нас закінчилась війна. В Києві населення більше зараз, ніж до війни. В Києві корки гірші, ніж були до війни. А я перед війною, великою війною, мається на увазі, вторгненням. А я перед вторгненням що казав? Буде вторгнення, ви побачите. Оці майбахи, мерседеси, корки будуть аж туди, аж десь до Василькова. Ну так і було. Вони закупорили нам всю роботу. Так. Це, до речі, казали, що не могли проїхати. Військова техніка не могла проїхати. Звичайно, слухайте, я добре пригадую, як це відбувалося. Це була просто катастрофа. Але ще раз наголошую, але вже політики повернулися. Все, в них в головах війна закінчилась. Війна це десь далеко для тих, хто в пікселі. Причому, якщо піксель появляється в городі, то ще треба обов'язково написати на спині, що це не ТЦК. Ну що за бред? Тобто ці генії комунікації зробили все для того, щоб роз'єднати українське суспільство, роз'єднати між собою одних в камуфляжі від інших в камуфляжі. Да? Ну, палять машини ТЦК, там не ТЦК, ну ці всі речі. Тобто вони це все роблять. А скажіть, будь ласка, яка мета цієї всієї роботи? Коли роз'єднати в той час, коли під час війни треба бути об'єднаним? Мета? Як поразка України. А хто керує цією метою? А я не знаю. В кожної проблеми в державі України є прізвище, ім'я по батькові. У нас є СБУ, у нас є департамент контррозвідки і так далі. Але на превеликий жаль, в державі Україна сформувалася авторитарна система управління. Тому що якщо ви відкриєте Вікіпедію, я вже глядачам свого каналу казав, їх вже це задовбало, вони вже це чули. Ну ваші ще не чули, зараз якраз підписуються на канали. От. Ми сподіваємося, ми чекаємо на підписки. Да, файники, вподобайки ставити, ото репост відео, коментари пишете і так далі. Так от, я вже казав, відкриваємо Вікіпедію, що управління країною однією людиною або невеликою групою людей. Перший признак авторитаризму. Є? Є. 5-6 менеджерів, вони, до речі, навіть не ховаються, вони вже навіть не скривають. Президент сам цим хизується. Він управляє, навіть нема коли радитись. Він каже, якщо я буду радитись, то я стільки не спію, скільки я роблю сам. Тобто це є управління однією людиною або невеликою групою людей. Пункт номер 2. Знівелювання органів законодавчої та виконавчої влади. Ну, у нас
От ви журналіст, скажіть, будь ласка, яке прізвище цього прем'єр-міністра України першого? Президентському. Боже, я забула, молодий хлопець був. На такий, самокаті катався. Так, ми пам'ятаємо про нього. От, Гончарук. Гончарук. Але доволі толковий хлопець. Але ще раз наголошую, а нам нема різниці. Цей прем'єр-міністр у відповідності до закону мав би писати заяву про те, що він хоче у відставку на ім'я парламенту. У нас парламентсько-президентська республіка. А він писав на кого ім'я? Офіс президента? Президенту Зеленському? Розумієте? Тобто, гілки законодавча і виконавча гілка влади знівельовані повністю, бо управляє 5-6 менеджерів і Зеленський. Парламентаризм відсутній, відбитий напроч. Тому що, а що, на що впливають парламентарі? Якщо Зеленському треба, він приходить на засідання «Слуг народу», всім вставляє пістоли, ну, правда, вже каже цей Арахамі, казав, вже конверти не дають. А я кажу, а що, раніше давав? Розумієте? Але суть не в тому, і вони голосують все, що треба. Тобто вони знівелювали, тобто признак, другий признак авторитаризму є в Україні чи нема? Ну, яка мені різниця, який уряд Шмигаля? Перший уряд Шмигаля, другий уряд Шмигаля. Ну, різниці нема. Вони все одно слухають офіс, на все стікається по команді в офіс Єрмака. Тобто два признаки ми назвали. І третій признак – знівелювання органів місцевого самоврядування. От як забрали ПДФО і гроші, і можливості керування, от на тому вони поставили хрест на місцевому самоврядуванні. От вам, будь ласка, три признаки. В нас вони є? Є. Ще в нас додати питання свободи слова. П'ятий канал, як вам там працюється? Трудненько. В єдиному марафоні. Нормально? Нормально. Да? Так само, як разом з «Еспресо» і з «Прямим». От. Тобто питання свободи слова, до речі, вже навіть Європейська комісія вже їм тикнула носом, що марафон – це не феншуй для європейської країни, це взагалі не то. Що сказали наші? Кивнули гривою, сказали, ми, поки йде війна, буде марафон. Ну, бо ж ви знаєте, ну дорого Пінчуку платити за свій канал. Ну, немає стільки грошей садових, щоб утримувати свій канал. А в єдиному марафоні бюджет України їм все гасить. Ну, телеканал «Рада» – це взагалі абсурд. Да? Тобто, ну, тобто, ви бачите, я сьогодні прочитав 800 тисяч гривень на моніторинг ютуб-каналу, якийсь там ГЕЦ чи як, англомовний ютуб-канал держави. Значить, на нього вбехали пару мільйонів, в них там щось 30 тисяч підписників, там переглядів, щось до нічого. Ну, в нас, коротше, більше. І зараз ще 800 тисяч вони хочуть потратити на те, щоб промоніторити, чого в них так мало переглядів. Ну це якісь, ви розумієте, про що ми говоримо? Що таке англомовний канал? Зараз є ще програма. Ми зараз з вами можемо за допомогою цієї програми недорого просто зробити англомовний... Ні, навіть не титрування. Переклад титрування. Англомовне навіть губи так завертає. Я бачив, вже ці роблять, хороший русський роблять вже ці англомовні переклади. Я бачив, там Фейгін вже цим має такі, ну, гроші хватає. От. Тобто вони роблять англомовне. Ну, а наша держава витрачає на це мільйони і тепер ще 800 тисяч, щоб перевірити, чого ж так погано в них іде ютуб-канал англомовний. Хоча є англомовні реальні ютуб-канали, які роблять купу переглядів набагато менші по кількості і на коліні з допомогою телефона і мають собівартість контенту мінімальна, так? Аудиторії, розумієте? От і все, в них пріоритети зовсім інші. Вони готуються до виборів. Цитую наостанок ще раз Корнієнка. Пане президент Трамп, ну це не цитата, верніше, це довільний переклад. Ви країна демократична, у вас, бачите, як добре, що ви можете переобрати Конгрес, Сенат. Ми теж надіємося з вашою допомогою переобратися. Слово «переобратися» – це вже цитата. Ну, тобто вони хочуть ще один срок. Бо для них не похід Зеленського на другий раз – це похід в тюрму на перший раз. От для них оце все, для тої камарії. Ви кажете на перший, то я так розумію, що це і не перший буде. Що? Тож ви кажете, це похід в тюрму не на перший раз. Перший означає, що там може бути і другий, і третій. Ну, вони ще молодіше вспіють відсидіти і вийти. Але на сьогоднішній день я дійсно бачу, що авторитарний режим формується. І це дуже прикро, тому що, ну ви розумієте, хлопці з передка повернуться, вони скажуть, а за яку Україну ми воювали? Бо щось так виходить, що ми не за ту Україну воювали. Бо ми йшли демократію захищати, вернулися, а в нас авторитаризм. Ви розумієте? Але чомусь всі ці 5-6 менеджерів вважають, що їхня реклама, як вони вбивали чеченців, спрацює на те, що заброньовані і щасливі їх захищать. У нас, до речі, Одеська обласна рада звернулася до Кабміну, щоб Кабмін дозволив забронювати приватні охоронні фірми. Ви розумієте, навіть придумати таке, це треба було вершину цинізму мати. Просто, щоб придумати таке звернення. І чогось вони вважають, що це нормально. Ну, я так думаю, що, як ви думаєте, пройде? Хто? Звернення підтвердять їм? Ні, ну справа не в тому, чи під... А яка різниця? Ну вони забронюють, вони їх оформлять охоронцями теплоенерго, Укренерго. Угу.
охоронцями. І все, і всі будуть заброньовані. Ви не переживайте, за них все нормально. Я, до речі, тут з «Укренерго» бачив багато охоронців новоспечених, декого з Луцька, яких знаю, що я ж колись адвокатом працював. Я ж багато жуликів знаю в лице. От. То зустрічаю в Києві біля спортзалу. Кажу, от, кажу, що ти робиш? Ну, ми ж тут тренуємося, ми ж тут охорона «Укренерго». А, кажу, понятно, заброньовані і щасливі. Ну, десь так. Тобто в них все нормально з цим, не переживай. Я ж фіналізую, як же підсумкував вашу таку розширену відповідь. Процитую пана Ігната, Юрій Ігнат, всім відомий, так? Угу. Колись речник. Колись був речником сил протиповітряної оборони. Так, і він повідомив, що насправді військових повітряних сил зараз переводять у піхоту. Якими наслідками для нас може це закінчитися? І зразу кажу, є аналітика з New York Times. Вони повідомляють, що за оцінками Пентагону, Україні вистачить солдатів, щоб воювати ще 6-12 місяців. І при цьому ми маємо ще заяву пані Марії Берлінської, яка каже, що необхідно мобілізувати жінок, якщо так триватиме далі. Так, ну давайте перше. Якщо ми зберігаємо армію чиновників і ментів, ну то жінок, можна не мобілізовувати. Вони самі мобілізуються, коли ворог буде стояти біля хати. Бо в тебе варіантів немає. Ну, або бийся, або здохне. От. Що стосується заяви пана Ігната, колишнього речника Військово-повітряних сил України, ну це реалії. Якщо не вистачає піхоти, ну то беруть всіх. Ну а як? Ну а що? Ну є другий варіант. Ви розумієте, коли лінія фронту 1000 кілометрів, її можна зробити 100 кілометрів. Навколо Києва. А все остальне віддати ворогу. Тоді буде менша лінія фронту, буде хороша насиченість солдатами. А якщо ми хочемо зберегти Україну цілісно, нам треба більше солдатів, бо у нас більша лінія фронту. Ну, щоб не зрозуміло. Тим більше, умер вже сказав, що десь, от недавно умер заявив, що в нас 1 мільйон десь зараз демобілізовується після поранень військовослужбовців. Тобто ви розумієте, от різниця в цих цифрах. Да? Тобто якщо 1 мільйон поранених, то скільки ж тоді загиблих? Скільки ще в окопах осталося при відсутності нормальної мобілізації? Ну от і все. Тому мобілізація потрібна. З приводу жінок, не треба чи не треба, я вже сказав, бийся або здохне, це вже як Бог дасть. З приводу те, що військово-повітряних сил, там, технарів і так далі відправляють на захист аеродромів піхоту, ну так відбувається, тому що нема солдатів. А ви що думали, що солдати, що ми тут? Железяки зроблені всі. Ми кінчаємося. Путінська мета СВО так званого, це утилізація патріотів. Денацифікація він це назвав. Він це назвав денацифікація, а по-нашому це знищити всіх патріотів України. Якщо патріоти України в 22-му році пішли на захист країни, для того, щоб дати можливість іншим мобілізуватися, навчитися, оці всі атошники, вони ж в першій хвилі ж пішли самі. Ніхто ж нікого не звав. Ще ті, що з 14-го року. Хлопці. Ну, кажу, атошники колишні. Да? Тобто вони першими пішли без документів, без оформлення, калаш є, якийсь там карамультук є, яке щось трофейне викупав, чи десь росіянина придавив і пішли в бій. І ми зупинили найбільш навчену армію світу, цю мотивовану їхню, там спецназ їхній, там десантуру, от це все. Але ж ми давали час іншим підготуватися. А що робили інші? А інші в нас бронюються поки що, да? От. Але саме головне, саме страшне в цій історії, це те, що ми закінчуємося. Якщо патріот не має ротації, немає відпустки, немає демобілізації, то він його вибивають. Да? Їх там залишається набагато менше. Якщо на позиції замість 100 чоловік сидить 20 чоловік, то вони швидше виснажуються і їх швидше вбивають. Вони гинуть. Путінська денацифікація в дійстві. Так вона виглядає. Бо якщо патріоту віддати ротацію, підмогу і так далі, то путінська денацифікація не пройде. Розумієте? І сьогодні оця от бездіяльність влади і брехня влади, я вже не кажу про корупцію, це само собою, вони вбивають нас не менше, ніж російські кулі. Тільки росіяни стріляють нам в груди, а ця вся шобла стріляє нам в спину. От і все. Я фіналізую нашу розмову, пане Ігоре, питанням глядачки. Лідія Бесараб питає, як, на вашу думку, чи закінчиться війна в 25-му році? Я трошки його переформулюю, з вашого дозволу. За яким фактором це можливо було б? В кожної людини в Україні, на превеликий жаль, є різне розуміння, що таке закінчення війни. Для Ігоря Лапіна закінчення війни – це наявність одного з двох моментів. Саме головне, воно все крутиться навколо відсутності загрози з боку Росії. А тепер називаю два моменти. Да? Момент перший. Ми стали членом НАТО. Росія не буде перти на НАТО. Правда? Не буде. Ну, ми розуміємо, що не буде. Це для нас кінець війни? Так, да, кінець війни. Для нас. Бо не буде тої загрози. Ми в 25-му році станемо членом НАТО? Ні. Їдемо далі. Другий варіант. Розпалася Російська імперія. Якщо її не буде загрози.
В 25-му році Російська імперія розпадеться? Ні. Тільки фактор чорного лебідя, напевно. Ну, чорний лебідь, там, можна концерт Лебідіного озера, ще можна сказати. Ми можемо собі фантазувати, але давайте говорити на реалполітик і на реальні речі, які відбуваються. Отже, в 25-му році війна не закінчиться. Заморозка, приморозка, притрушування, затрушування – це не кінець війни для нас. Тому що росіяни від нас не відстануть. Без при відсутності двох цих ознак. Однієї або другої – НАТО або розвал імперії. Тому мене в 14-му році питалися, коли то все закінчиться. Я кажу, через 7-8 років буде великий шухер. Ось практично я вгадав. По часу, якщо так взяти, ну, чуть-чуть там на рік помилився, може. Розумієте? А зараз кажуть, а коли то все закінчиться? Кажу, десь в 40-му. Та ви що? Кажу, а ви що думали? Це війна вдома? І знову ж таки наголошую, Російська імперія розпалася? Ні. В НАТО ми зайшли? Ні. Ну все, значить, воюємо далі. Тобто нам не треба, оце, знаєте, переможні реляції, 2-3 неділі. Ну це 2-3 місяці. Залпова сталася. От я зараз ще скажу одну новину. Ракети «Онікс» росіяни не використовують вже майже рік. Вони їх накопичують. Їхнє виробництво дозволяє в середньому накопичувати 20-30 ракет на місяць. Угу. На сьогоднішній день, по деяким оцінкам, до 500 ракет вони мають. Уявіть собі, що 500 ракет, а їх може збити тільки «Петріот» або «Самті», 500 ракет одномоментно по нашій інфраструктурі. От лучше до цього готуйтеся. Не чекайте манни небесної від телевізійних провидців, що війна закінчиться завтра. Шмигаль, уряд Шмигаля Єрмака Зеленського в цьому році не заклали на зарплату військовим після вересня грошей. Вони вважали, що з вересня місяця вже закінчиться війна. Ну коли ідіоти керують, то по-ідіотськи, ну то що тоді нас очікує? Тому така історія. Ну і сказали, що 500 мільярдів діра в бюджеті. Бо ми думали, що закінчиться війна і на зарплати військовим не вистачає, тому піднімемо вам податки. Підняли податки тут же, а тепер ми вам по 1000 роздамо. Напевно, щось готують. Щось таке знають, тільки я ще не знаю.